наших соревнованиях принимали участие. У наших змаганнях брали участь самі молоді спортсмени 2010 року народження. І самі старші – це 2004 року народження, 14 років. Дівчата виступали від першого юнацького розряду і до майстрів спорту. 14-річна Маргарита Козловська спортивною гімнасткою займається 8 років. Спортсменка каже, мріє перемогти на Олімпійських іграх. Здавалося, що пройшло 8 років, вже хвилювання не має бути, але все одно перед кожними змаганнями хвилювання трішки є. Я виступаю за програмою майстра спорту, але так як мені ще немає 16 років, то свідоцтва немає. Напевно, кожна гімнастка мріє поїхати на Олімпійські ігри. Це, напевно, мрія кожної гімнастки. Віолета Сяндри виступає за програмою кандидата майстра спорту. Вона займається спортивною гімнастикою з 7 років і зараз готується до виконання нормативу майстра спорту. Я сама дуже хотіла займатися цим видом спорту і попросила, щоб батьки мене віддали на цей спорт. Я 6 разів на тиждень займаюся по 4-5 годин. Наступне змагання спортивної гімнастики пройдуть у Хмельницькому 18-19 квітня. Це ж буде відбір на чемпіонат України. Андрій Гуманий, Олександр Грушевський, новини Поділля Центру.